Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Місто». І з вами Людмила Крушинська. На календарі останній день весни. Завтра розпочнеться літо. Для багатьох воно асоціюється з відпустками, а для колгоспників – це сама гаряча пора. Нині гаряча пора у буряківників. Прийшов час формувати густоту насаджень цієї важливої, стратегічної для селян культури. Догляд за посівами та боротьба з бур'янами – одна з найважливіших умов при вирощуванні солодких коренів. Там, де своєчасно були внесені гербіциди, а в районі одними з перших з цим упоралися бранепільці, деменчани та михайлівчани, ситуація непогана. З іншого боку, менше проблем зараз з обробітком посівів цукристих. Більшість сільськогосподарських підприємств, врахувавши помилки минулих років, обсіялися насінням, обробленим проти шкідників. Тож результати втішні. Між тим, в цьому році у сільськогосподарських підприємствах району під посіви цукрових буряків відведено 1755 гектарів. Найбільше цукристих посіяно в сільськогосподарському товаристві «Богуславка», сіл Хохітва та Медвин. Це 405 гектарів. Сільськогосподарський виробничий кооператив «Світанок» села Побережка – 300. Сільськогосподарське товариство «Дружба» село Бранеполе – 150. Та сільськогосподарське товариство «Ісайки» – 245 гектарів. У зв'язку з загибеллю через сувору зиму посівів озимої пшениці у районі збільшено яровий посів. В основному за рахунок ячменю, зернової кукурудзи, гречки, соняшника, сої та гороху. Ярої пшениці посіяно лише близько 700 гектарів. 737 гектарів кукурудзи на зерно посіяли у сільськогосподарському товаристві «Богуславка», 530 у Саверському агроцентрі, 600 гектарів у сільськогосподарському товаристві «Хліборов» села Месалівка. Однак і тут не обійшлося без проблем. В районі не вистачає насіння кукурудзи, щоб посіяти її на зелений корм та силос. Це не дає змоги забезпечити зелений конвеєр для годівлі тварин. Та й строки посівів кукурудзи, як кажуть, підганяють. Тому слід поспішати. Червня в нашому місті на центральному стадіоні «Колос» проходитиме фінал обласної спартакіади серед сільських і селищних рад за програмою 11-літніх спортивних ігор Київщини. Перше з 1991 року в Богуславі відбудеться спортивна подія такого масштабу. 800 спортсменів з 24 районів області з'їдуться, щоб позмагатися у різних видах спорту – легкій атлетиці, волейболі, мініфутболі, шахах, шашках, армреслінгу, перетягуванні канату і таке інше. Крім того, на глядачів чекають різні конкурси, виступи місцевих і столичних художніх колективів. Працюватиме виїзна торгівля. У відкритті спартакіади візьмуть участь школярі, студенти профтехучилищ міста, які старанно готуються зараз до цієї події. Між іншим, в пам'ять про неї дітям залишиться гарна спортивна форма. Активно йде підготовка до зустрічі гостей і на стадіоні «Колос», який буде реконструйовано. Зараз там проводиться капітальний ремонт адмінприміщення, ремонт секторів, часткова заміна огорожі. Всюди техніка, працюють люди. Свою лепту в підготовку до свята вже внесли «Агробуд», відкрите акціонерне товариство «Богуславське хлібоприймальне підприємство», комбінат комунальних підприємств, філія галузевого господарства ЖЕК, Центр професійно-технічної освіти номер 1 та районний центр зайнятості. До речі, щодня 10 чоловік з числа зареєстрованих у центрі працюють на підготовці стадіону до спартакіади. Від
Нещодавно в Богуславській спеціалізованій школі номер 1 наприкінці кожного навчального року проводиться День школи. Цього дня в актовому залі навчального закладу збираються не тільки учні і вчителі, а й батьки, колишні випускники та педагоги-пенсіонери. Школа вітає найкращих, найстаранніших, найздібніших, найталановитіших. Бо на свято останнього дзвоника набирається дуже багато інформації, яку не можна втиснути в одну урочисту лінійку. Тож багатолюдно було у школі і 24 травня. Звучала музика, діти демонстрували свої артистичні таланти, були тут танцюристи, декламатори, вокалісти і навіть драматичні актори. Зал, у якому ніде було голці впасти, щедро аплодував, радіючи за кожного. Грамоти та цінні подарунки отримували переможці предметних олімпіад, кращі спортсмени, активісти позакласної роботи. Прозвучали слова щирої вдячності на адресу батьків, які виховують дітей працьовитими, сумлінними, допитливими, небайдужими. Звичайно, найбільша заслуга в досягненнях дітей належить вчителям, які вміють і зацікавити, і передати знання, але роль сім'ї у цьому незаперечна. Із Днем школи співпала дата зустрічі випускників 1973 року 10-го В-класу, які були приємно здивовані оновленою і осучасненою школою. «28 травня в районному будинку культури проходив третій районний фестиваль дитячої творчості. В цей день підводять підсумки роботи за рік. Відзначають переможців всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, чемпіонів всеукраїнської інтелектуально-спортивної гри «Крокс», віце-чемпіона фіналу конкурсу «Найгармонійніша дитина України» 2003 року, всеукраїнських літературних конкурсів спортсменів та юних обдарувань, читців, поетів, співаків, художників, танцюристів, юних умільців і техніків. Фестиваль дитячої творчості «Таланти твої, Богуславщино» та заключне свято «Крок у майбутнє» проводив Центр дитячої та юнацької творчості при допомозі районного методичного кабінету та підтримці відділу освіти Богуславської районної державної адміністрації. Режисер-постановник свята, керівник вокальної студії «Зорепад» Мороз Оксана Олександрівна, ведучі вихованці студії «Зорепад» Запорізький Петро та Василенко Юлія. Чистий вон джерела, минувшини святої, долань життя вікручі, на шишки, на пора, на березі шкільному, нехай судь герої, і врубиться дитинство у променя добра. На шкільному березі квітнуть наші мрії, ми як дужі пагони на ясні млі, проною до всесвіту досягти зумієм, а коріння прагнемо рідної землі. Ласки, а крамашки, цвітки, хімі ласки,
На свято також завітав голова районної ради Матюра Іван Васильович, який виступив зі словом привітання і вручив грамоти та подарунки переможцям. Дорогі діти, шановні вчителі, шановні батьки, Богуславщина завжди була багато надарована і здібна молоді. Про це свідчать і участь, і перемоги, як наших дорогих дітей і в олімпіадах, так і в різних конкурсах, змаганнях вони ставали лауреатами. Дозвольте щиро подякувати нашим дітям за їхню сумлінну працю. Дозвольте низько склонити голови перед нашими вчителями, перед нашими батьками, які не тільки вкладають в виховання і знання, і дають знання для цих дітей, а мабуть і вкладають все це в свою душу. Свято сьогоднішнє проходить у переддень свята Міжнародного дня захисту дітей. Нелегко говорити, але треба чесно відверто признатися, що ми сьогодні, мабуть, багато заборгували перед нашими дітьми. І необхідно докласти багато зусиль, щоб це положення і становище покращилося. Але сьогодні свято. Тож нехай на дитячих обличчях будуть усмішки. На обличчях вчителів нехай сяє радість, батьків хай переповнює гордість за своїх дітей. Дозвольте ще раз всіх вас привітати свято від імені райдержадміністрації, від імені районної ради. І, звичайно, в день свята вручити нагороди. Серед гостей був присутній і заступник голови районної державної адміністрації Хоменко Володимир Григорович. Вчителі, запрошені гості, прийміть щирі вітання з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Богуславщина здавна славилась видатними людьми у різних сферах діяльності. Це поети і художники, музиканти і композитори, винахідники і політичні діячі. І ви, сьогоднішні учасники районного фестивалю дитячої творчості «Крок у майбутнє» є гідною зміною митців нашого району. Спасибі вам, дорогі діти, і вам, шановні вчителі, за вашу самовіддану працю. Доброго вам здоров'я, творчого натхнення, хороших наставників, успіхів у навчанні і творчій роботі. Нехай вам завжди щастить. Під час концерту в фойє районного будинку культури проводилась виставка робіт учнів районних та міських шкіл. Всі, хто побував на святі, а саме на виставці, могли отримати задоволення від цікавих та красивих робіт, які виготовили діти своїми руками. Оцінювало роботи компетентне журі, яке й провело нагородження в кінці концерту. Суботу, 31 травня, по всіх школах України пролунає свято останнього дзвоника. А от в школі мистецтв в четвер, 29 травня, відбувся випускний вечір, на якому побував наш кореспондент. Шановні наші випускники, шановні педагоги, шановні батьки, шановні гості, присутні в залі, сьогодні ми зібралися, щоб одержали наші випускники свідоцтво про закінчення музичної школи. Не так давно ви прийшли маленькими, а сьогодні вже ви великі, дорослі діти, які отримуєте документ свідоцтво про
нашу школу. Я хочу перше надати слово нашому начальнику управління культури Терещенко Олександру Борисовичу. Шановні випускники, шановні учні школи, шановні батьки, родичі, друзі, всі, хто сьогодні прийшов в такий урочистий день присвятити свою увагу цим прекрасним дітям, вже дорослим, які вступають у самостійне життя, які сьогодні переступили через ще один життєвий щабель, життєвої драбини, отримали освіту, яка, я впевнений, на 100% дуже допоможе їм в житті, допоможе бути в житті більш впевненішими, більш самостійнішими, більш інтелектуальнішими, більш культурнішими людьми. Прекрасно, що наші дня закінчилося. Я переглядав атестати, показники дуже високі, рівень знань школа наша де досить достойні. Надіємося, що ваша праця, яку ви загаєте в своєму, починаючи з дитинства до вашого підліткового нинішнього віку, не пропала для вас даремно. Хай вам щастить на вашій житті, друзі, всього найкращого. Це і радісний день, але трошки сумний, тому що у нас 70 випускників. Як ніколи в школі велика кількість випускників. А це нам трошки і жаль, що із школи вибувають скільки учнів. Ну, у нас перший випуск вокального відділу в цьому році. І фортепіаний відділ, і хореографія, і багато дітей задіяні, які так забрали велику кількість учнів у нас із школи. Ну, я надіюся, що поповнення буде. Напередодні цього свята пройшов сольний концерт випускниці школи мистецтв Терещенко Олександри по класу фортепіано, викладач Лаконська Тетяна Володимирівна. Добрий вечір, дорогі наші гості, педагоги і всі присутні. Сьогодні ми зібралися, щоб послухати сольний концерт Саші Терещенко. Так швидко пролетіло 7 років. Ще з перших років навчання Саша проявила себе як музикальна, трудолюбива, наполеглива дівчинка. І ще в 3 класі вона зіграла свій перший сольний концерт. І зараз ви маєте нагоду послухати все те, що зроблено, і чого досягнуто за ці прекрасні 7 років. Thank you.
випускниця наша Саша Терещенко. Дуже хотілося б, щоб побільше нас таких випускників було. Найкращої учениці нашої школи, а нині випускниці 7 класу Терещенко Олександри. Саша грає не перший свій концерт, це вже четвертий концерт, починаючи з 3 класу. Четвертий концерт. Всі учні знають, що таке музика, як займатися музикою, що це насамперед кропітка праця. І насамперед праця не тільки учня, але й педагога. Тому хочеться подякувати Тетяні Володимирівні, яка подарувала нам сьогоднішній чудовий концерт, тому що це і репетиції, і підбір репертуару, і маса додаткових занять. Кожен це знає, що це дійсно важкий труд. Я дуже вдячна всім вчителям музичної школи, самі школі мистецтв, що вона в нас взагалі є, тому що це те прекрасне, що можна подарувати нашим дітям. Ну, а найбільше я вдячна Тетяні Володимирівні за те, що вона стала моїй дочці і вчителем, і другом. Це людина, ну, яка має, ну, таке серце, яке вміщує і теплоту, і щирість, добро, все прекрасне, що може дати мистецтво людині. А на сьогодні все. До зустрічі у наступну п'ятницю. До побачення.